Розв'яжемо таку задачу. Уважно читаємо її умову. З одного міста одночасно в протилежних напрямках вирушили автобус і мотоцикл. Швидкість мотоцикла 35 км за годину, а автобуса у два рази більша. Яка відстань буде між ними через 3 години? Про що ця задача? Про врух автобуса і мотоцикла. Що нам відомо в задачі? Що швидкість мотоцикла 35 км за годину, а швидкість автобуса у 2 рази більша. Що нам треба дізнатися в задачі? Яка буде між ними відстань через 3 години. Зробимо схему цієї задачі. Ось із одного міста, позначимо його буквою П, одночасно в протилежних напрямках виїхали автобус і мотоцикл. Швидкість автобуса, швидкість мотоцикла 55 км за годину. А швидкість автобуса невідома, але сказано у два рази більше, тому і відстань він пройшов більшу. Треба дізнатися, яка ж буде від ними, між ними відстань. через 3 години. Щоб розв'язати цю задачу, ми почнемо з того, що дізнаємося швидкість автобуса. А вона в задачі в умові сказана у 2 рази більше. Отже, треба 55 помножити на 2. Дорівнює. 2 помножити на 5. 10. 2 помножити на 50. 100. 100 і 10 110 км за годину. Це швидкість автобуса. Отже, за цей час мотоцикл проїхав 55 км, а автобус проїхав 75. Що ми можемо дізнатись? Правильно, ми можемо дізнатись швидкість віддалення. Друга дія. А якою дією ми дізнаємось? Треба 55. Подивись один відрізочок, другий. Додати 75. 50 і 70 – 120. 5 і 10 – 30. 120 і 10 – 130. Кілометрів за годину – це швидкість віддалення. Отже, за час вони віддалялися один від одного на 130 кілометрів. А за три години, яка буде між ними відстань, правильно треба 130 помножити на 3, 3 дія. Дорівнює 3 помножити на 100 300 30 помножити на 3 90. 390 кілометрів відстань між ними стане. Яке було питання задачі? Яка буде між ними відстань через 3 години? Це 390 кілометрів. Отже пишемо відповідь. 390 кілометрів. Задачу ми розв'язали.